Підрозділи розмінування, які входять до складу командування сил підтримки Збройних сил України, отримали машини механізованого розмінування «Хайдрама-910МСВ» від іноземних партнерів. Фотографії цих машин були опубліковані головним управлінням протимінної діяльності, цивільного захисту та екологічної безпеки Міноборони. Знімки були зроблені наприкінці минулого року, під час перевірки готовності нових підрозділів розмінування. Машини Хайдрама 910 МСів скоро будуть задіяні в процесі розмінування звільнених українських територій. Машини мають масу 18 тонн і призначені для безпечного знешкодження протитанкових та протипіхотних мін система розмінування машини, включає 72 ланцюги з бойками та дефлекторним екраном для захисту від вибухів та осколків. Ці ланцюги прикріплені до обертової осі і утворюють бойковий трал. Керування заглибленням трала в ґрунт відбувається гідравлічно, а рама машини зроблена з міцної сталі, що робить її стійкою до вибухів мін та осколків. Кабіна машини також броньована, забезпечуючи захист екіпажу машини від уламків. Вона має робоче місце оператора, інструктора та має поворотне сидіння, що забезпечує оптимальні умови для роботи. Управління всіма основними функціями машини здійснюється за допомогою джойстиків та кнопок.